Валютні курси в Україні почали стрімко зростати. Лідером на цінниках обмінників традиційно став долар. Зелений за одну ніч додав від 30 до 50 копійок. І таке вибухове зростання економісти пояснюють провалом бюджетної політики та відсутністю економічних реформ. Уже Міжнародний валютний фонд отреагував на даний бюджет, і в ближайшее время місія МВФ, которая могла бы дать Украине очередной транш внешней помощи, внешнего кредита от МВФ, не приедет. То есть Украина, скорее всего, в 2018 году не получит тех денег, на которых она рассчитывает. Также Европейский Союз приостановил программу помощи в Украине, опять-таки из-за того, что официально Украина, в общем-то, отказалась от проведения экономических реформ. Відтак, притоку іноземної валюти немає, і в умовах обмежених надходжень валюта прогнозовано зростає. На думку спеціаліста, традиційний передноворічний продаж товарів та євро з рук громадян не здатен стабілізувати курс. Протягом наступного року НБУ продаватиме долари, щоб утримати цінник у 30-гривневому коридорі, який передбачено в новому бюджеті.